Розділ дев'ятий ТЕНАРДЕ маневрує. Другого ранку, принаймні за дві години перед світом, тенардіє, сидячи за столом біля свічки в залі, з пером в руці складав рахунок для подорожнього в жовтому сюртуку. Нахилившись над чоловіком, дружина стежила за його очима вони не казали ані слова. Це був з одного боку складний розумовий процес. З другого те побожне захоплення, з яким дивляться на зародження і розвиток дива людської мислі. В будинку чути було якийсь шум. то жайворонок підмітав сходи. Посидівши добрі чверть години і зробивши кілька виправлень, Тенардіє склав такий шедевр Рахунок панові з номеру один, Вечеря Франків три, Кімната Франків десять. Свічки франків п'ять, камін – франків чотири, Послуги франків один, разом франків двадцять три. Послуги було написано Послуги. Двадцять три франки. скрикнула жінка з захопленням, де відчувалось проте якесь вагання. Як усі великі артисти, тенардьє не був задоволений. «Пф сказав він. Це був тонка с в той момент, коли він на віденському конгресі складав рахунок, що його мала сплатити Франція. Маєш рацію, тенардіє, він саме стільки й винний, шепотіла жінка, згадуючи ляльку, подаровану козеті в присутності її дочок. Це вірна сума, але надто велика він не схоче платити. Тенардіє засміявся своїм холодним сміхом і відповів. Сплатить. Цей сміх був найвищим виразом певності й авторитету. Сказане так мусило здійснитися. Жінка не настоювала на своєму вона почала розставляти столи, чоловік її походжав по залі. Я ж винний півтори тисячі франків. Через хвилину додав він. Він сів біля каміна і, поставивши ноги на теплий попіл, замислився. До речі, мовила жінка, ти не забув, що сьогодні я викидаю козету. У потвора. Вона крає мені серце своєю лялькою. Я краще вийшла б заміж за Луї XVIII, ніж згодилася б хоча б один день держати її в нас. Тенардіє запалив люльку і між двома затяжками сказав Ти передай йому рахунок. Після цього він вийшов. Ледве він покинув зал, як туди увійшов подорожній. Танардьє зараз же знову з'явився і недвижно став на дверях позад нього так, що його бачила тільки дружина. У руці у жовтого чоловіка були його пакунок і палиця. Так рано встали? здивувалась тенардьє. Хіба ви покидаєте нас? Говорячи, вона зніяковіло крутила та бгала в руках рахунок. На її грубому обличчі лежав незвичайний для неї вираз полохливості і мук сумління. Подорожній, імовірно, зайнятий своїми думками, був розсіяний. Так, мадам, я йду, відповів він. У пана, значить, нема справ у Монфермелі. Ні, я тут проходом, ось і все. Скільки винний я вам, мадам, додав він. Тенардіє замість відповіді. Подала йому рахунок. Подорожній розгорнув папір, глянув на рахунок, але думки його, очевидно, були десь в іншому місці. Чи добре йдуть ваші справи в Монфармелі, мадам? спитав він. Е, так собі, пане, відповіла тенардіє, вражена тим, що не бачить з його боку ніякого вибуху обурення, і жалібним, сумним тоном пояснила. О, пане. Часи тепер такі важкі, і до того ж у наших місцях так мало буржуа. Тут, бачте, усе дрібнота. Якби не траплялись нам іноді великодушні і заможні подорожні, як ви, пане, і в нас тільки витрат саме те мале руйнує нас. Яке мале? Та дівчинка ж, знаєте, козета, жайворонок, як звуть її тут. А. протяг незнайомий. Чи не ж ці селяни зі своїми прізвиськами? вела вона далі. Вона схожа більше на кажана, ніж на жайворонка. Ми не просимо милостині, пане, але й продавати її не можемо. Ми нічого не заробляємо і мусимо багато платити. Патент, податки на вікна, на двері, прибутковий податок. Пан знає, що уряд вимагає страшних грошей. А в мене ж є й мої власні дочки. Чого мені годувати чужих дітей? А що якби позбавити вас її? спитав незнайомий голосом, якому він намагався надати байдужості, але який дрижав. Кого, козети? Так. «Так». Червоно-фіолетове обличчя засяяло огидним виразом радості. А, пане, любий наш пане, візьміть її, держіть її, заберіть її, занесіть, підсолодіть її, напхайте трюфалями, пийте її їжте. І нехай благословить вас, свята діва і всі святі раю. Чудово. Правда, ви забираєте її? Забираю. Зараз же. Зараз же. Покличте дівчинку. Козето. гукнула тенардіє. А тим часом, продовжував незнайомий, Я сплачу мій рахунок. Скільки вам? Він глянув на рахунок і не міг стримати здивування двадцять три франки. Двадцять три франки. повторив він, дивлячись на корчмарку. В тоні, яким були вимовлені ці дві фрази, чулося щось середнє між знаком питання і знаком оклику. Танеред мала час підготуватись до сутички, і впевнено відповіла «А вже ж, пане, двадцять три франки. Незнайомий поклав на стіл п'ять п'ятифранкових монет. Підіть по дитину, сказав він. В цей момент на середину зали виступив тенардіє. Пан винний двадцять шість су, сказав він. Двадцять шість су. зойкнула жінка. Двадцять за кімнату і шість за вечерю, пояснив тенардіє. А про малу ми мусимо поговорити з паном. Облиш нас жінко. Тенардіє відчула момент натхнення, що його дають раптові спалахи таланту. Вона зрозуміла, що на сцену виступає великий актор, не відповіла ні слова і вийшла. Коли вони залишились наодинці, тенардьє запропонував подорожньому стілець. Подорожній сів, тенардьє залишився на ногах, і обличчя його набуло виразу добродушності та щиросердності. Бачте, пане, почав він. Я страшенно люблю цю дівчинку. Подорожній пильно глянув на нього. Яку, дівчинку? Просто дивно, як прив'язуєшся, продовжував танардіє. Що мені всі ці ваші гроші? Заберіть же ваші п'ятифранкові монети. Я страшенно люблю цю дитину. Кого саме? Та нашу ж козеточку. А ви, здається, хочете її забрати. Ну, як чесна людина, я щиро кажу вам, що я не можу погодитись на таке мені б бракувало б її. Я взяв її зовсім малу, правда, вона коштує нам багато грошей, правда, є в ній свої хиби, правда, ми люди небагаті, правда, за самі ліки під час хвороби я заплатив 400 франків, але треба ж робити щось і для Бога У неї нема матері, я її виховав, мені вистачить хліба і для себе, і для неї. Справді, вона дорога мені, ця дитина, люди ж, ви розумієте, прив'язуються. У мене добре серце, і я не думаю, я просто люблю цю дівчинку. Дружина моя, хоч і запальчаста жінка, але вона теж її любить. Це, бачте, неначе наша власна дитина. Мені треба, щоб вона жила з нами. Подорожній усе ще пильно дивився на нього. Вибачте, пане, продовжував тенардіє, але своєї дитини першому прохожому не віддаси. Хіба я не правий? Я, звичайно, не заперечую ви багатий, маєте вигляд цілком порядної людини. Може, це й дало б їй щастя. Але ж треба дізнатися, розумієте припустімо, я пущу її, принесу себе в жертву, але я бажаю знати, куди вона йде. Я не хотів би пускати її з ока, я хотів би знати, в кого вона живе, щоб іноді її відвідувати, і щоб вона знала, що її названий батько недалеко, що він стежить за нею. Трапляються ж, нарешті, і неможливі речі. Я не знаю вашого імені. Ви візьмете її з собою, а я питатиму себе, де ж це наш жайворонок, куди він полетів? Мені подивитися б, нехай хоч на клаптик паперу, на паспорт, чи що. Подорожній, не відводячи від нього погляду, що йшов сказати б до самого споду совісті, серйозним і твердим тоном відповів коли від'їжджають на п'ять від Парижа, паспорта з собою не беруть, пане Тенардіє. Якщо я візьму козету, то я забираю її назовсім. ви не знатимете ні мого імені, ні де я живу, ви не знатимете, де вона, і я хотів би, щоб вона ніколи вас більше не бачила. Я розриваю пута на її ногах, і вона йде від вас назавжди. Підходить це вам чи ні? Як добрі і злі духи. З певних ознак упізнають присутність вищого божества, так і Тенард'є зрозумів, що має справу з кимось дуже сильним. То була неначе інтуїція. Зрозумів він це швидко і ясно. Напередодні, п'ючи разом з візниками, курячи, співаючи сороміцьких пісень, він цілий вечір стежив за незнайомим, чатуючи на нього, немов кіт, і вивчаючи його, мов математик. Він спостерігав його для власного задоволення та інстинктивно, і шпигував за ним так, неначе йому платили за це. Він не проминув жодного жесту, жодного руху чоловіка в жовтому сюртоку. Перше ніж незнайомий явно показав свою зацікавленість козетою, Тенардії розгадав його він помітив пильні погляди старого, які той раз у раз кидав на дитину. Звідки ця цікавість? Хто такий цей чоловік? Чому, мавши стільки грошей у кишені, носить він такий убогий костюм? Він ставив собі ці запитання, але не міг розв'язати їх, і це дратувало його. Він думав цілу ніч Незнайомий не міг бути батьком козети. Може, дід, коли маєш якісь права, завжди заявляєш про них. Цей чоловік, очевидно, не мав жодних прав на козету. Хто ж тоді він був? Тенардіє губився в здогадах. Він передбачав усе і не бачив нічого. Таким би не був той чоловік. А розпочинаючи з ним розмову, певний, що в усьому цьому є якийсь секрет, певний, що чоловік хоче залишатись у тіні, тенардіє почував себе сильним. Після твердої і ясної відповіді незнайомого, побачивши, що цей таємничий суб'єкт тримається разом з тим так просто, тенардіє відчув свою слабкість, він не чекав нічого подібного, це розбивало всі його передбачення. Він звів докупи свої думки і протягом якоїсь секунди зважив усе. Тенардіє належав до людей. Які з першого ж погляду розуміють становище. Він вирішив, що прийшов момент діяти прямо та швидко. Він зробив, як роблять великі полководці у рішучі моменти, зрозумілі тільки для них. Він раптом відкрив свої батареї. Мені потрібні півтори тисячі франків, пане, сказав він. Незнайомий вийняв з бокової кишені старий чорний шкіряний бумажник, розкрив його. Витяг звідти три білети по 500 франків і поклав їх на стіл. Потім, притиснувши їх своїм широким великим пальцем до столу, він сказав корчмареві Покличте сюди козету. Що ж робила тим часом козета? А козета, прокинувшись, побігла по свій дерев'яний черевик. В ньому вона знайшла золоту монету. То був не Наполеондор, а один з тих новеньких двадцятифранковиків часів реставрації, на лицевому боці яких пруський хвостик заступав лавровий вінок. Козету це засліпило, її доля почала п'янити її. Вона не знала, що таке золота монета, вона ніколи не бачила її, і швиденько заховала гроші в кишеню, немов украла їх. Вона почувала, правда, що монета належить їй. Вона здогадувалась, звідки вона походить, але до радості її домішувався страх. Козета була вдоволена, а найбільше вражена. Ці прекрасні, чудові речі здавались їй нереальними. Лялька і золота монета лякала її, вона несвідомо тремтіла перед цими розкошами. Не лякав її тільки незнайомий. Навпаки, він заспокоював її. Від учора, дивуючись усьому крізь сон, вона своїм маленьким дитячим мозком думала про людину, що здавалась такою бідною і такою сумною, а була такою багатою і такою доброю. Відтоді як вона зустрілася з цим старим у лісі, все для неї немов змінилося Козета менш щаслива, ніж найостанніша ластівка в небі. Ніколи не знала, що значить звертатись по допомогу матері або ховатись під чиєсь крило. Ось уже п'ять років, тобто стільки, скільки вона пам'ятала себе, бідолашна дівчинка дрижала і мерзла. Завжди вона голою зустрічала холодний вітер недолі, а тепер їй здавалося, що на ній є одяг. Колись душі її бувало холодно, а тепер було жарко. Вона не так уже боялась тенардьє вона не була вже сама хтось був коло неї. Козета швидко взялася до звичайної своєї ранішньої роботи золота монета, яка була при ній в тій самій кишені, звідки напередодні вона загубила 15 су, розважала її, вона не насмілювалась доторкатись до грошей, але хвилин по п'ять дивилась на них. Висунувши, треба сказати, язик. Підмітаючи сходи, вона зупинялась і стояла нерухомо, забуваючи про свою мітлу і про цілий світ, дивлячись, як ця зірка блищить у глибині її кишені. За таким спогляданням і застала її тенардіє. Вона шукала її з наказу свого чоловіка, і нечувана річ вона не вдарила і не вилаяла дівчинки. Іди сюди зараз же, козето. сказала вона майже ніжно. Через хвилинку козета увіходила в залу. Незнайомий розв'язав принесений ним пакунок. В тому пакунку лежало шерстяне платячко, фартух, бретельки, бумазейна спідничка, косинка, панчохи і черевички, повний костюм для семирічної дівчинки. Все це було чорного кольору. Візьми це, дитину, і швиденько переодягнися, сказав незнайомий. Розвиднялось, коли жителі Монфермейля, які на той час відчиняли в себе двері, бачили, як Паризькою вулицею ішов якийсь бідно вдягнений старий, ведучи за руку. Маленьку дівчинку в жалобі із рожевою лялькою. Ішли вони в напрямку до ліврі. То був наш незнайомий і козета. Чоловіка ніхто не знав, а козету, яка була вже не в лахмітті, багато хто не впізнавав. Козета йшла з Монфармеля. З ким? Їй не було відомо куди вона не знала. Розуміла вона лише те, що корчмати на радії лишалася позаду, ніхто й не подумав попрощатися з нею, не прощалась ні з ким, і вона пішла вона з того будинку, ненавидна і ненавидячи, бідолашне ніжне створіння, серце якого досі тільки гнітили. Козета йшла поважно, широко розкриваючи свої великі очі і розглядаючи небо. Золоту монету вона поклала в кишеню свого нового фартуха. Час від часу дівчинка нахилялась, дивилась на неї, а потім переводила погляд на старого. Вона почувала себе так, ніби була близько від бога. Розділ 10. Хто шукає найкращого, знаходить найгірше. Тенардіє своїм звичаєм залишила чоловіка діяти. Вона дожидала важливих подій. Коли незнайомий з козетою пішли, тенардіє почекав з чверть години і тільки тоді, відвівши дружину в бік, показав їй півтори тисячі франків. Оце всього. мовила вона. За весь час їхнього шлюбного життя вона вперше насмілилась критикувати вчинок свого пана. Удар влучив Ти дійсно маєш рацію, сказав тенардіє. Я дурень, дай мій капелюх. Він поклав у кишеню банкові білети і поспішив вийти, але помилився і узяв праворуч. Дехто з сусідів, до яких він звернувся з запитанням, скерували його на вірну путь. Жайворонка з незнайомим бачили в напрямі Ліврі. Він швидким кроком пішов туди, розмовляючи сам з собою. Ця людина цілий мільйон, одягнений у жовтий сюртук, а я ідіот. Він дав спочатку 20 су, потім 5 франків, потім 50 франків, потім 1500. і все це з однаковою легкістю. Він дав би й тисяч. Ну, та я впіймаю його знову. Дивним здавався й пакунок із заздалегідь приготованим одягом для малої. В усьому цьому було багато таємничого. А коли знають якусь таємницю, то її не пускають з рук. Секрети багатіїв подібні до губок, повних золота, і треба вміти вичавлювати їх. Всі ці думки вихрили у мозку Тенардіє. Я ідіот, повторював він. Якщо вийти з Монфермейля і дійти до повороту дороги на ліврі, то на дуже далеку відстань видно, як вона стелиться по плато». Тенардіє вирахував, що, дійшовши до того місця, він побачить незнайомого з малою. Він глянув і не побачив нікого. Тоді він спитав ще раз Час проте минав. Прохожі розповіли тенардіє, що старий з дитиною, яких він шукає. Попростував до лісу у напрямі ганії, він поспішив туди. Вони випередили його, але дитина йде повільно, а він ішов швидко. До того ж йому добре була відома місцевість. Раптом він зупинився і ляснув долонею себе по лобу, як людина, що забула найголовніше, і збирається повертати назад. Я мусив узяти з собою рушницю, сказав він собі. Тенардіє належав до тих двоїстих натур, які іноді, невідомо для нас, проходять між нами і зникають незнаними, бо доля показала їх з одного лише боку. Багатьом людям так і судилося жити напівнерозгаданими. В спокійних обставинах Тенардіє мав би усе, щоб здаватися, ми не кажемо бути, так званим чесним комерсантом, порядним буржуа. Разом з тим. У певних обставинах, при певних потрясіннях, які підняли б нагору низьку сторону його натури, в ньому було все необхідне для того, щоб стати злочинцем. Це був крамар, у якому таїлась потвора. Сатана, напевне, ховався іноді в якомусь кутку хижі, де жив Тенардіє, і милувався на цей свій бридкий шедевр. Після хвилинного вагання він подумав. Але ж вони встигнуть вислизнути від мене. І попростував далі швидко і майже впевнено, з умілістю лисиці, яка висліджує табонець курібок. І справді, проминувши стави, пройшовши навскоси велику галявину праворуч від алеї Бельв'ю, і діставшись до обсадженої газоном дороги, що обходила майже весь горб, закриваючи собою колишній канал шельського аббатства та Побачив над кущами капелюх, з приводу якого він нагромадив уже стільки гадок. Капелюх той належав незнайомому. Кущі були низькі, і Тенардіє бачив, що незнайомий і козета сидять там. Малої на зріст дитини не видно було, але виднілась голова ляльки. Тенардіє не помилявся. Незнайомий зупинився, щоб дати перепочити трохи козеті. Корчмар розсунув кущі і раптом з'явився перед очима тих, кого шукав. Вибачте, пане, сказав він, ледве зводячи дух, ось вам ваші 1500 франків. І кажучи це, він простяг руку з трьома банковими бюлетами. Незнайомий підвів очі. Що це означає? Це означає, що я беру назад козету, пане. шанобливо відповів тенардіє. Козета вся затрусилася і притислася до незнайомого. Берете назад козету? перепитав той, дивлячись в очі та і відбиваючи кожен склад. Так, пане, беру. Зараз я вам поясню. Я роздумав власне, я не маю права віддавати її вам, мале належить не мені, а своїй матері. Довірила її мені мати, тільки матері я й можу віддати її. Ви скажете мені, але ж мати померла. Правильно, тоді, значить, я можу віддати дитину тільки тій особі, яка дасть мені підписане її матір'ю розпорядження, що я, мовляв, маю віддати дитину такому-то, це ясно. Незнайомий, нічого не відповідаючи, поліз у кишеню, і Тенардіє знову побачив бумажник з банкнотами. Корчмар аж задрижав з радості. Добре. подумав він. Тримаймося ж, він хоче підкупити мене. Перше ніж розкрити бумажник, незнайомий озирнувся навколо. Місцевість була абсолютно безлюдна нікого не було ні в лісі, ні в долині. Незнайомий відкрив бумажник і витяг звідти, але не пачку банкових білетів, як сподівався тенардіє, а звичайнісінький клапоть паперу. Він розгорнув його. І передав корчмареві, сказавши Маєте рацію. Ось прочитайте. Тенардіє взяв папірець і прочитав Монтрель, 25 березня 1823 року, панові Тенардіє, ви віддасте козету пред'явникові цього, всі дрібні борги вам будуть сплачені, маю за честь залишатися з пошаною Фантіна. Ви знаєте цей підпис? Провадив далі незнайомий. Підпис дійсно був Фантіни, Тенардіє впізнав його заперечувати було не можна він відчув подвійну досаду досаду за те, що ніхто його не підкупав, і досаду за те, що його перемогли. Можете залишити цей папір як виправдний документ додав незнайомий. Тенардіє відступив у повному порядку підпис зроблений досить добре. Пробурмотів він. Ну що ж, нехай. Потім він зробив останню відчайдушну спробу. Гаразд, пане, сказав він, ви такий справді пред'явник цього. Але мені треба сплатити ще дрібні борги. Винні ж мені багато. Незнайомий устав і там збиваючи порох з потертого рукава свого сюртука, відповів пане Тенардіє. В січні мати її вважала, що винна вам 120 франків. У лютому ви прислали їй рахунок на 500 франків. Ви одержали 300 франків наприкінці лютого і 300 на початку березня. Відтоді пройшло 9 місяців. Рахуючи, як було умовлено, по 15 франків на місяць, що становить 135 франків. Ви одержали 100 франків зайвих. Залишається боргу вам 35 франків. Я щойно дав вам 1500 франків. Танардьє відчув те, що відчуває вовк, коли його хапає стальна щелепа пастки. Хто цей бісів чоловік? подумав він. Танардьє і зробив так, як робить вовк. Він рвонувся. Один раз сміливість допомогла вже йому. Пане, імені вашого я не знаю, сказав він рішучим тоном. І геть відкидаючи тепер усі чемні манери Я беру козету назад або ви дасте мені тисячу екю. Ходімо, козето. спокійно мовив незнайомий. Лівою рукою він узяв за ручку дівчинку, а правою підняв з землі свою палицю. Тенардіє звернув увагу на величезні розміри палиці і на безлюдність місцевості. Незнайомий з дитиною заглибився в ліс залишивши спантеличеного і остопілого корчмаря самого. Поки вони віддалялися, Тенардіє дивився на його трохи сотулі широкі плечі і на здоровенні кулаки. Потім погляд його упав на власні кволі руки та худорляві кисті. Я такий справді дурень, подумав він, бо не взяв рушниці, ідучи на полювання. А втім, Корчмар не хотів кинути своєї здобичі. Мені треба знати, куди він піде, сказав він і пішов за ними слідом на певній відстані. При ньому залишились дві речі іронія, підписаний фантіною клаптик паперу, і втішення 1500 франків. Незнайомий вів козету в напрямі ліврі і Бонді. Він ішов повільно, похнюпивши голову. В задумливій і сумній позі. Зима зробила просвіти в лісі, і тенардіє, хоч і досить здаля, не спускав їх з очей. Час від часу незнайомий повертався подивитись, чи не йдуть за ними слідом, і раптом побачив Тенардіє. Різким рухом він заглибився з козетою в хащі, де обоє вони зовсім зникли. А чорт. вилаявся тенардіє і пішов швидше. В густих хащах він зблизився з ними. В самій глибині їх незнайомий обернувся знову. Даремно ховався тенардіє. Незнайомий не міг не помітити його. Він схвильовано глянув на тенардіє, похитав головою і пішов далі. Корчмар ішов слідом за ним. Так зробили вони двісті чи триста кроків. Аж ось незнайомий обернувся ще раз. І знову побачив корчмаря, тепер уже він кинув на нього такий похмурий погляд, що Тенардіє визнав за зайве йти далі і повернув назад. Розділ 11. Номер 9430 з'являється знову, і козета виграє його в лотерею. Жан Вальжан не вмер. Падаючи, а повірніше кидаючись у море, він був без кайданів. Під водою він проплив до одного корабля. Біля якого стояв пришвартований човен. В цьому човні йому пощастило сховатись до вечора. Вночі він знову кинувся в воду і доплив до берега неподалеку від миса Брен. Грошей у нього не бракувало, і він спромігся дістати собі там одяг. Коло баланьє була тоді корчма, де вдягались збіглі каторжники дуже вигідна спеціальність. Після того Жан Вальжан, як і всі нещасні втікачі, що намагаються збити з споті правосуддя, пішов дуже складним і заплутаним шляхом. Перший притулок він знайшов у Прадо біля Боссе, звідти він попростував до Гранвілара поблизу Бріасона у Верхніх Альпах, тікав він навпомацки і хвилюючись, немов кротовиною з невідомими ходами. Пізніше можна було знайти деякі сліди його проходу в Н на території Сівриє, в Піренеях, у місцевості званій Гранж-де-Думек, біля сільця Шавайль і в околицях Періге, в брюні Шапельгонагецького кантону. Так він добрався до Парижа. Щойно ми бачили його в Монфармелі. Перше, про що подбав він, прибувши до Парижа, було купити траурне убрання. Для дівчини 7-8 років, і знайти помешкання. Зробивши це, він подався до Монфермейля. Читач пам'ятає, що й під час передостанньої своєї втечі він отбув уже таємничу подорож до цього села чи до його околиць, і про це було дещо відомой поліції. Його вважали тепер за померлого, що тільки збільшувало морок навколо нього. У Парижі. Йому трапилась газета, де відзначався цей факт. Він почув себе певніше і майже заспокоївся, не наче й справді помер. Ввечері того ж таки дня, коли йому пощастило видерти козету з пазурів Тенардьє, Жан Вальжан повернувся до Парижа. Увіходили вони туди вже смерком через заставу Мансо. Там він сів у кабріолет і доїхав до обсерваторського майдану. На майдані Жан Вальжан вийшов з екіпажа, заплатив візникові, узяв козету за руку, і вони обоє в темряві, безлюдними вулицями, що межують з урсін і гласьєр, пішли до госпітального бульвару. Для козети то був незвичайний і повний переживань день. За живоплотами вони їли хліб та сир, куплені в корчмах, часто міняли екіпажі. Частину дороги пройшли пішки. Вона не скаржилась, але була втомлена, і Жан Вальжан помітив це з того, що, ідучи, вона більше тягла назад його руку. Він посадив її собі на спину. Козета, не випускаючи катрін, поклала на його плече голову і заснула.